Щоденні патрулювання Чернігова військовослужбовцями місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбуватимуться з відеофіксацією. Чернігів став одним із перших міст України, у якому впровадили і активно використовують нововведення. Основна мета – зробити процес патрулювання та інформування військовозобов'язаного населення максимально дисциплінованим і дієвим. Вирішили на місцевому рівні запровадити вручення повісток саме по бодікамерам, де ми можемо проаналізувати дії насамперед наших військовослужбовців, наскільки вони порушують законодавство чи не порушують. Ще в 2021 році, а саме 29 грудня 2021 року, є постанова Кабінету міністрів 1456, яка чітко визначає порядок зупинки, опитування, перегляду документів, особистих речей у громадян під час дії правового режиму воєнного стану. Саме бодікамери, вони дисциплінують як і наших військовослужбовців, так і цивільних громадян. Подібний спосіб взаємодії з населенням не новий. Його активно використовують працівники Національної поліції України. Для військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки розроблено та впроваджено окремий порядок використання бодікамер. На сьогоднішній день начальники районних ТСК, начальники відділів під запис відповідної там книзі видають бодікамери патрулям. Вони під камеру здійснюють перевірку особистих документів. Ми це все аналізуємо і це доводимо на загальній нараді. Нововведення функціонує в Чернігові понад тиждень. Офіцер мобілізаційного відділення Чернігівського районного ТЦК та СП Дмитро Шкурат зазначає, що реакція серед місцевих на фільмування процесу вручення повісток різна. Попереджаємо спочатку людей, що розмова ведеться на камеру. В принципі, реагують адекватно. Ну, бувають деякі, хочуть поспілкуватися, більш так суперечливо з нами, але, в принципі, реагують нормально. Опитуємо, перевіряємо документи, одразу попереджаємо людину про його права. Якщо викликаємо його за повісткою, одразу ж попереджаємо, щоб він взяв з собою всі необхідні документи. Станом на зараз у Чернігові працюють 4 патрулі з бодікамерами. Забезпечити ними планують і районні ТЦК та СП. Кількість необхідних для них камер визначатимуть залежно від густоти населення та потреби.